Всім привіт! Сьогодні 5 листопада. Той трактор працює, а я шабашу. Короче, що то почало стукати. Думаю, вам, мабуть, не чуть буде. Що то, короче, трохи так курнув і почало стукати. Непонятно що. Їду потихеньку на базу і не знаю, куди його лізти. Обично я знаю, як цей поршень прогорає, то сапун починає димити, а тут не димить. Фільтр відкрутив, бо тут центрофуги нема, фільтр відкрутив, подивився на масло, вроді то чистеньке. Коротше, що то воно дотрусило. Бачите. І крила, і зеркала трусяться. Думаю, подивитися зразу на поршня, а може й колінвал репнув. Бо тут вже раз був репався колінвал. Короче, непонятна штука, чи причина. Ну все, тоді будемо крутити, думаю, покажу. Всім привіт! Сьогодні 7 листопада. Поміняли, чи вірні, відвезли форсунки. Одна там, коротше, не робила, але зробили їх всі 4. Знайшов я причину. Не хочу фокусуватися. Ось бачите на поршню. Ось кусочки. Отут ось були, я вже одідрав. Подивитися, що воно таке. І стукало об головку. Ось бачите відпечаток. І ось тут. І оце воно грюкотіло. На холостих вроді б то і не чуть. А газку досиш, а воно тарабана. Надо було б, звісно, зняти, би вам показати, як воно тарабана. Ну, такий звук, типа як трохи клапана. Так що зараз масліцо злив. Зараз буду поддон відкручувати. І воно тут що-то вже було. Ось видно, що ось старі. Ось. Ось така вже канавка. Щось там вже було в цьому поршню. Непонятно. Зараз витягну цей поршень. Подивимося, що з ним там. Чи він прогорів, чи кольця, що воно там. Ну я думаю, якби кольця, воно вже тут би. А так вроді то все рівненько. Непонятно. Ну тут ось якийсь такий трохи як відпечаток. Типа як гази чи що проходили, бо ось тут трошки якби щось таке трохи є під цю сторону. Камера не передає. Ну, коротше говоря, вскриття зараз покаже, що воно там. Ну що, причина знайдена. Тож на поршні були кусочки, що ось лупашило. Так, потягуємо клапан. І що ми тут бачимо? Такий кусочок одламався. Він, мабуть, оце раніше відпало, бо видно, що а тоді оцей кусочок усе відпав. І попало воно в поршень. Клапан вроді б то цілий, ціленький. І така біда, коротше. Не знаю, я їх ні разу сам не міняв, ці направляючі. Завтра повезуть, поміняють і будемо ставити. От
тобі і причина, що воно стукало. І головне на холостих чітко робить, блін, нема ніде нічого. Тільки газку даєш і десь такий далекий стук. Так що така біда була. Ну що, всім дякую за увагу. До наступних відео.